Від балканського циклону вже потерпає Європа. У Словаччині і Австрії перемети на дорогах спинили автомобілістів, а в Німеччині фермери рятують від морозу майбутній врожай фруктів і винограду. З подробицями далі Роксолана Лісовська. Масштабна автоаварія в Словаччині. Через сніг біля міста Попрад зіштовхнулося одразу близько 40 машин. Поранення дістали 24 людини. Заблокованою на кілька годин виявилася дорога, що з'єднує столицю Братиславу зі східною частиною Словаччини. Спинився рух і на австрійських шляхах. Там також сніг значно ускладнив життя автомобілістам. Уночі на автодорогах півночі Австрії чергували рятувальники. Водіям, яких у дорозі спинили перемети, пропонували гарячі напої, а за необхідності допомагали і спальним. Весняний холод завдав клопоту німецьким фермерам. Власники виноградників і садів як можуть протистоять квітневим заморозкам. На півдні Німеччини намагаються врятувати майбутній врожай теплом від запалених каністр, які наповнили парафіном. Дехто ж навпаки – обприскує плодові дерева водою. Шар криги має вберегти рослини від мінусових температур. А ще холодне повітря біля землі намагаються розвіяти за допомогою вертольотів.